Час новин на 9 каналі. Мої вітання. Про місцеві події на теренах Дніпропетровщини розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. Спецквиткове стовпотворіння. Дніпряни стоять у довжелезних чергах. Намагаються отримати перепустку для проїзду в громадському транспорті. Каналізаційний сморід під вікнами житлових будинків. Комунальники міста не можуть зарадити проблемі. Люди задихаються вже 11 днів. Перформанс до Дня родини. Українські митці у різних містах планети записали танцювальну імпровізацію на вірш про маму. 20 летальних випадків за добу. Останніми днями коронавірус долає дедалі більше українців. Тим часом в одній зі столичних лабораторій виникли проблеми з вітчизняними ПЛР-тестами. Про це та про перебіг пандемії в огляді Юлії Бублик. Понад 17 300 українців інфіковані коронавірусом. Така статистика 15 травня. 476 недужих померли, майже в 10 більше одужали. На апаратах штучної вентиляції легень перебуває 225 людей, зокрема одна дитина і 19 медиків. За минулу добу захворіло 483 особи, з них 48 дітей та 142 медпрацівника. Було госпіталізовано 168 осіб. Зафіксовано 20 летальних випадків. При цьому одужало 330 пацієнтів. 10 нових інфікованих за добу виявили на Дніпропетровщині. Усі вони – мешканці Дніпра. На сьогодні зафіксовано 304 случаї коронавірусної болезні. Із них 73 вже виздоровили. Тільки сьогодні ми виписали з 21 больниці 12 чоловік. 228 чоловік продовжують лічення. Така статистика лише у місті Дніпро. Тут протягом останнього місяця хворих на пневмонію доправляють у так звані респіраторні центри. На лівому берегу – це 6-та міська лікарня, 9-та міська лікарня, правий берег – це 16-та і 14-та міські лікарні. Для дітей – це 6-та дитяча. За місяць було госпіталізовано 259 пневмоній. Із цих пневмоній 26 підтверджених випадків коронавірусу. Загалом в Дніпропетровській області 791 випадок інфікування COVID-19, 10 – летальні. Одужали в регіоні більше 90 мешканців. На самоізоляції знаходяться 535 пацієнтів і 155 госпіталізовані. Більшість з них, це 602 хворих, знаходяться у легкому стані, 68 хворих у середньому стані, і 10 пацієнтів у важкому стані, з них 2 пацієнти підключені до апаратів ШВЛ. Тим часом у київській референс-лабораторії виникли проблеми із ПЛР-тестами українського виробництва. Нагадаємо, 24 квітня товариство з обмеженою відповідальністю «Укргентех» надіслало у медзаклади першу партію вітчизняних систем тестування. Їх було 2000. Але на початку травня в інтернет-виданнях з'явилась інформація про невдалі перевірки продукції Центром громадського здоров'я МОЗ. Мовляв, чутливість і специфічність тестів не відповідає значенням, що заявлені виробником. Міністр охорони здоров'я пов'язує проблему із неправильним налаштуванням ПЛР-систем. Чи це так, покаже розслідування. Зараз Держлікслужба, згідно своїх повноважень, проводить позапланову перевірку, передала ці ПЛР-тест-системи в незалежну лабораторію. Я хочу наголосити, що виробник несе повну відповідальність за використання цих ПЛР-тест-систем і в тому числі і кримінальна відповідальність. Міністр запевняє, у жодному регіоні, крім Києва, проблем із ПЛР-системами Укргентеху не виникало. На рівні з вітчизняними тестами Україна використовує китайські, корейські та чеські. Поряд із тим, МОЗ готується затвердити алгоритми масового тестування на антитіла. Про це на нараді у президента заявив міністр охорони здоров'я. Така діагностика допоможе виявити українців, які перехворіли на коронавірус і не знали про це. Передбачається, що тестування громадян почнуть уже з наступного тижня. Юлія Бублик, Аліна Елєфтєрова, новини 9 каналу.
Каналізаційний сморід просто під вікнами житлових будинків на вулиці Криворізькій у Дніпрі. Вже 11 днів люди тут задихаються. Місцеві розповідають, 3 травня почали бити стоки. Комунальників викликали кілька разів. Однак зарадити проблемі служби вирішили тільки на 11-й день. Як сталося, що каналізаційні стоки прямують під стіни житла? Розбиралися наші журналісти. Так запах, ви представляєте, з туалета йде запах у квартиру. Захожу, мені плохо стає. Здохнути можна, чесно слово, це ужас собі. Мешканці будинків 22А і 24 на вулиці Криворізькій 10 днів мають жахливого сусіда, ім'я якому Сморід. Місцеві кажуть, причина в колекторі. Він давно просив ремонту, не дочекався, от і прорвало. Там вже давно воно від заводу, що то там забито, там треба почистити від заводу. Дышать не очень свежим этим, это весьма неприятно. Кажуть, що приїжджали, бажають його ремонтувати, але не знаю, щось, нічого не можна отдати, ще вже з 3 травня. Какая-то грязь оттуда найдет, чорт его знает. Копаются здесь, рою, то день чистили, что-то я видел здесь, дві жінки ходили. Аварійний колектор від будинків у сотні метрів на протилежній частині дороги. Тож як так сталося, що каналізаційна вода прямує під стіни житла? Люди пояснюють, нічого дивного. Років із 15 тому оновлювали дорожнє покриття на Криворізькій вулиці. Асфальт новий поклали, а проливнівки забули. Врешті на дорозі утворилася западина. В ній після дощів стояла вода. Так тривало, допоки працівники заводу не вирішили це питання. Втім, не на користь місцевих мешканців. На той час був ДКЖП «Південне», він зробив, що кинули трубу 300-ку, і вода з дороги стала сходити, але вона попрямувала під наші будинки. А як дощ іде, Боже, ви бачили, що тут твориться, коли дощ іде? Це не то, що отак пливе вода, отак. Під їхній дом біжить. І от сюди йде. Є грибок, є в підвалі, отак у нас, де входить отоплення, маленький такий підвал, там блохи от ці підвальні, водяні, воно ж сиро і вони розводяться. Ми по 3 рази за літо це травимо їх. Це теж гроші, це наші гроші. Коли полагодять колектор – питання до водоканалу. Інженер КП Владислав Павленко у відповідь поскаржився на місцевих. Нібито про аварію їм ніхто з жителів не повідомляв. Нині, звітує, неполадки усунули. Після поступлення заявки бригада в течение часа була вже на місці і устранила этот засор. На вихідні, на 16-17 число заплановано профілактичні роботи по прочистці цього колектора. Чия ж то труба для відводу води, ніхто не знає. Куди не зверталися мешканці, скрізь від неї відхрещуються. Не можемо знайти, не можемо, кінців немає. Не можемо, щоб піти конкретно до когось прийти і сказати, чия труба. Чи ті, що робили дорогу, поставили, ніхто не признається. Вже коли ми приходили ще давно, вони кажуть, наша дома, двори, а це не наше. У 2018-му, згадують, вже просили чиновників облаштувати дорогу ливнівками. Втім, у бюджеті коштів на це так і не знайшли. Я був на зустрічі з Михайлом Садовичем Лисенко у 2018 році. Він мені обіцяв 19-му розробити кошторисну документацію. Цього не було зроблено. 13 березня цього року я був на зустрічі опять у нього. Мені дали відповідь, що 4 грудня минулого року був зроблений бюджет, і там цих коштів не врахувалося. А поки, місцеві розказують, з трубою борються власними силами. Вже і затикали, і цементували. Та хтось її пробиває знову і знову. Наразі водовідвід заткнули багнюкою. Чи сподіватися людям на нормальні ливнівки і яка подальша доля труби? Чекаємо відповіді від міських чиновників. Кирило Бережний, Ілля Ломовський, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. Замість місця відпочинку – смітник. Щовесни у зеленій зоні житлового масиву «Парус» утворюється стихійне звалище. Місцеві кажуть, неодноразово влаштовували суботники, проте чистота надовго не затримується. Інша проблема – люди із залежностями, які всюду лишають використані шприци. Георгій Марков з'ясовував, як зарадити ситуації.
Пляшки, розбите скло, шприци та будівельне сміття. Типова картина для зеленої зони на житловому масиві «Парус-2». Мешканці розповідають, проблема звалища давня. Минулого року проводили 2 суботника. Зібрали кілька десятків мішків сміття, що вивозили спеціальною машиною. Цьогоріч у посадці знову купи відходів. Попереду літо. Люди побоюються, що їх ставатиме ще більше. У нас, в принципі, великий район і найкраще місце і вихід к пляжам – это здесь. И все туда ходят отдыхать и выбрасывают. В большей массе – это свои люди. Те, которые не в состоянии, увы, либо физически, либо ментально не в состоянии донести свой мусор до ближайшей мусорки. Я неодноразово бачив, як йдуть з пакетами і викидають ось саме на це місце. Одного разу я зробив зауваження людині, у відповідь почув грубі слова. Ну, ледве не побилися. Поставити людину сюди, щоб вона чергувала, ну, це неможливо. Пані Оксана додає, їхня зелена зона – улюблене місце споживачів ін'єкційних наркотиків. Дуже багато шприців, дуже багато. Насправді, опасно ходити навіть в ліс, який би він красивий не був, але... В прошлом году мы находили очень много торчащих вверх игл. То есть, насколько намеренно они это делают. Дети туда ходят, и это опасно. В этом году уже, честно говоря, мы боимся браться за это своими руками, потому что это действительно очень опасно. Хотелось бы, чтобы власти, город нам выделил технику и для чистки балки, и для вывоза мусора, ну а также для облагораживания, чтобы... Уже здесь не накапливалось. У міській раді Дніпра кажуть, глобальних планів з реконструкції зеленої зони на Парусі зараз немає. Звалище обстежували і склали відповідний акт. Сміття обіцяють зібрати і вивезти. Там наразі йде будівельне сміття, яке буде вивезено механізовано. І цей випадковий сміття по зеленій зоні буде зроблено ручна уборка. Це буде зроблено до 1 червня. Чому? Відповідає, не зразу. Ми працюємо з підрядником, якому вже надана заявка, одна, друга, є план. І відповідно до плану, до 1 червня там буде все зроблено. Щодо людей із залежностями, поліцейські радять реагувати оперативно. Як тільки підозрілі особи зібралися йти на обране місце, одразу телефонувати 102 і вказувати їхні прикмети. Патрульні їх затримують і викликають слідчу групу. Покарання передбачене статтею 309 Кримінального кодексу України. Громадянам потрібно бути більш уважними і частіше робити виклики, частіше звертати на це увагу саме тоді, коли вони там. Тому що коли патрульні приїжджають, там просто люди знаходяться, ну, і при них нічого немає, що ми можемо, за що ми можемо їх затримувати. Законодавчо це ніяко не заборонено збиратися у лісополосі, в посадці. Психологиня Ольга Гриценко, яка працює із залежними людьми, підкреслює, наркоманія – це захворювання із летальними наслідками. Такі люди можуть не контролювати свою поведінку. Проте їм можна допомагати, направляти на реабілітацію, надавати інформацію про спеціальні центри. Ті наркомани, яких ви бачите, які вже дійшли дна, це крайній випадок. Ви можете спілкуватися з наркоманами і не знати про це. З ними теж можна працювати, і потрібно це робити, але я так гадаю, що це така більш глобальна проблема. І на рівні сім'ї це треба робити, і на рівні школи, і на рівні суспільства, громади, і на рівні району, і на рівні міста, там, країни. Ми також припустили, чому люди безвідповідально ставляться до навколишнього середовища і всюди лишають за собою сміття. Ідеї, що я не за що не відповідаю, мені усі винні, і тому я веду себе як не хазяїн, як гість на цій землі. І такий гість не дуже чемний. Я так гадаю, що це якась щось із нашої культури, чи з тих радянських часів, коли от таке було, що я не відповідаю. Коли я працюю на якомусь підприємстві, я можу там поцупити пачку паперу, чи дирокол, чи що-небудь. Але щось таке було в культурі, і це не враховувалось навіть як якийсь кримінал. Активні мешканці «Парусу-2» планують розмістити на деревах таблички з проханням прибирати за собою. Мріють, аби їхня зелена зона колись перетворилася на культурне місце відпочинку із лавками, чистою річкою і узбережжям. Георгій Марков, Ілля Ломовський, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.
Карантин пом'якшується, а заклик «Допоможи медику» продовжує лунати на теренах України. Навантаження на медичних працівників у Дніпрі поки що не зменшується. Навпаки, персоналу деколи доводиться працювати по кілька змін поспіль. Зокрема, на роботу до обласної лікарні імені Мечникова люди їздять з різних населених пунктів області, а міжміський транспорт не працює. Тож лікарі, медсестри, санітарки, технічний персонал об'єднуються за місцем проживання і шукають спільний транспорт. Часто, розповідають медики, не вистачає сил і часу на закупи, а про власного родину – ніколи й подумати. Тим часом обласні підприємці мають бажання чимось допомогти госпітальним базам, які приймають хворих на коронавірус. Депутат обласної ради Анатолій Затинацький 15 травня привіз до обласної лікарні фуру з овочами. Жартома їх назвали борщовими наборами. Анатолій Затинацький сам із Жовтих Вод. У його місті госпітальної бази немає. Хворих звідти мають везти або у Кривий Ріг, або у Дніпро. Після спілкування з колегою по раді Сергієм Риженком наважився запропонувати ось таку овочеву поміч. Люди не відмовляються, підтримку та увагу до себе цінують. Вийшла ситуація, коли є определені складності, вони залишаються на роботі довгий час. І Анатолій Ігорович самостійно визвався, щоб допомогти лікарні Мечникова с этими наборами овощей. Мы очень признательны всем, кто сегодня помогает нашим людям, особенно медикам. Мы знаем, какие заработные платы, и каждый жест, который проявляется со стороны депутата, предпринимателя, мы считаем как маленький или большой подарок. Спасибо. Спасибо. Это вам огромное спасибо. Очень хотим, чтобы наши врачи были здоровы. Ми вас дуже любимо, уважаємо і підтримуємо, завжди готові підтримати. Пригодиться? Ну, звісно, пригодиться. Наскільки борщів? Ні, намного. Смотрите, скільки. Хватить. Пригодиться? Звісно, спасибо. Не зайве, ні. Спасибо, що є такі люди добрі, що дають нам жити. Довжелезні черги за спецквитками. Дніпряни скаржаться на систему отримання спеціальних перепусток у громадський транспорт. Кажуть, біля пунктів видачі доводиться стояти до 2 годин. І не факт, що звідти вдасться вийти із жовтою карткою в руках. Чому так? Наші журналісти подивилися, якою є ситуація в 3 пунктах – у Дніпровській міській раді, Новокодацькій районній раді та автотранспортному підприємстві на вулиці Калиновій. Детальніше про спецквиткове стовпотворіння – Станіслав Пивонос. 10 ранку. На площі біля міської ради Дніпра величезна черга. Люди прийшли отримати спецквиток на громадський транспорт. Ми вирішили з'ясувати, скільки часу вартує жовта перепустка. В черзі довго стоїте? Минут 40. Немножко. Десь минут 20. З півчаса, не більше. Нехай буде так, хоча б щось отримаємо. Без пропуска не проїдеш. Хвилин 15. Так що, думаю, це досить таки в наших умовах доступно. Ну, наверное, 15 минут. Все идет быстро, молодцы, хорошо организовали, ребята стоят, пропускают. Очередь большая, но за 20 минут все обслужили. Я на кооператив получала, все без проблем. Очень быстро, хорошо. Ну, хотелось бы лучше, конечно. Проте щасливими з пункту видачі спецквитків, на жаль, виходять не всі. Хреновая процедура. Вот у меня мамы 89 года, я не могу получить, бо надо кучу справок. А чтобы получить эти справки, до нее доехать надо, затем паспортами, за всем. Незадоволені системою і мешканці Новокодацького району. Кажуть, немає чіткого переліку необхідних документів. Він постійно різний. Біля стін райради теж велика черга. Все, як завжди, ми стоїмо, чекаємо. Минут 30-40 я стою. Сама процедура займає не дуже багато часу, а більше всього займає черга. Близько години. У черзі десь 20 хвилин вийшла одна людина. Мене не влаштовує таке, бо я плачу всі податки, я приватний підприємець. Часа два стою і не можу положити пропуск. Вчора дзвонила на гарячу лінію, мені сказали, що тільки при собі мати паспорт. Зараз мені кажуть, тут обратно, людей не впускають, дурдом. То есть нужно еще с работы какая-то выписка, чтобы выдали этот пропуск.
стараемся, то есть как бы и без нее получить, потому что на работу зовут, надо ходить. Сейчас здесь говорят в райисполкоме, что только надо справку от семейного врача. Это значит, я должна еще раз сесть на такси, поехать на Победу. Ну зачем создавать людям эти сложности? Біля пункту видачі перепусток на лівому березі черга не така численна. Принаймні зараз, розповідають мешканці. З утра от туди очередь була. Вчора більше була, сьогодні маленька. Минут 10 стоїмо. Швидко очередь йде. Заявлення приймають, копію паспорта. Все буде добре. Да. На черги все ж увагу звернули. З 14 травня в Дніпрі діє електронний варіант спеціального квитка для проїзду у громадському транспорті. Щоб його отримати, треба встановити мобільний додаток «Спеціальний квиток» і там подати заяву з усіма документами на оформлення перепустки. А далі показати його на смартфоні кондуктору разом із документами, що посвідчують особу. При сканіруванні цього QR-кода дополнительно там з'являється інформація о обратной связи. То есть там есть телефоны ЦНАПа, и по этим телефонным номерам вы можете задать эти вопросы, которые вас интересуют. Втім, додаток також недосконалий. Люди скаржаться, що після завантаження документів не зрозуміло, чи в обробці заява, скільки її треба чекати та чи дійшло повідомлення до міської ради. Я пытался на телефоні у себе, но что-то не получается. Можно сказать, какие потребовали документы зареєструвати дополнительно. Певних документів не кажуть ніяких. Не написано даже які документи. Може паспорт, може якийсь ще документ. Но ми як ФОП пробували, нічого не вийшло. Да, я слышал, но не воспользовался. Чому? Поискал, погуглил и не нашел. Поэтому утром рано проснулся и пришел. У меня телефона такого, к сожалению, у меня такого телефона. На сьогоднішній день. Електронна черга також не для всіх. Зараз послуга доступна тільки у Google Play. Обіцяють, що незабаром вона з'явиться і на App Store, або ж рекомендують шукати плакати з відповідним QR-кодом на зупинках громадського транспорту. Чи зменшить додаток черги в пунктах очікування, будемо знати наступного тижня. Станіслав Пивонос, Тарас Іванов, новини 9 каналу. І ще до уваги дніпрян, кому таки вдалося отримати спеціальний квиток для проїзду у транспорті. 18 травня у понеділок з 22 години трамваї по вулиці Робочій не курсуватимуть. Трамвай номер 11 закінчить роботу раніше. Останнє відправлення з кінцевих зупинок о 21:36 від залізничного вокзалу і о 22:10 від машинобудівного заводу. День сім'ї відзначають в усьому світі 15 травня. Підкреслити важливість родини для суспільства – головна мета свята. Хореографи і танцівники з різних міст України об'єдналися та створили відеоролик, який присвятили одночасно Дню родини та Дню матері. В проєкті учасники імпровізують на рядки вірша Бориса Олійника «Сива ластівка». Про свій задум розповіли і нам. Мамочка. Мамулечка. Мамусь. Мама. Мама, да. 12 митців з різних міст записали ролик, в якому імпровізують нарядки вірша Бориса Олійника «Сива ластівка». Присвятили відео Всесвітньому Дню родини та Дню матері. Авторка ідеї каже, всі учасники проєкту робили це як для своєї мами. Головна ідея – це подяка тій, хто нас народила, тій, хто дала нам життя. Не забувати про своїх батьків. Мені практично наснився цей кліп, ця ідея. І я вирішила звернутися до своїх колег, до професійних танцюристів, танцорів, перформерів, хореографів, які зараз в різних містах живуть по Україні і за кордоном. Кожен з учасників отримав свій рядок з віршу. Локація, стиль, рухи – все залежить від асоціацій та відчуттів виконавців. Тільки ж ти, немов зоря, даленієш небеса. Даленієш, як за віями, сльоза. Ти від лютої зими затуляла нас крильми.
Хореографиня Тамара Максименко живе та працює в австрійському місті Інсбрук. Ділиться, участь у ролику – це чудова можливість не лише сказати щось своїм рідним, а й долучитися до мистецької співпраці. Ти можеш соєдініть в собі опит говорення і опит движення і якби бути в такому ніякому импровизационном потоке. Для меня то, что Саша возрождает и берет всегда украинские верши, вот как бы это очень для меня лично ценно. Никакой подготовки особой не было, кроме того, что я, конечно, попробовала произнести на украинской мове пару раз рядки. То есть я проверила свой голос, как я произношу, как моя дикция работает. Дмитро Горошко – хореограф з Новомосковська. Він вирішив станцювати на даху 9-поверхівки під час заходу сонця. Розповідає, кожен рух – цілковита імпровізація. Формат проєкту досить цікавий, тому як він об'єднує танцювальну імпровізацію, поезію, музику та перформанс, зйомки в цікавих локаціях. Не було постановки, як стандартно ми ставимо хореографію. Це, скоріше, були маркери смислові, змістові, да? Тобто там крило чи зоря, які я собі закріпив, а між цими маркерами тіло рухалось так, як воно відчувало той момент. Я просто заповнив простір імпровізацію. Владислав Яценко, новини 9 каналу. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на вас чекає прогноз погоди, актуальне інтерв'ю і третій випуск «Арт-терапія» з Михайлом Новаком. Малюйте разом із майстром, шукайте гармонію та спокій. З понеділка у цій студії для вас працюватиме Олена Кальянова. Я ж дякую всім за увагу, гарних вихідних і пильнуйте себе.